Добрий день, в ефірі новини, в студії ведуча Світлана Поробок. 20 представників трьох районів області – Славутського, Городоцького та Ярмолинецького – вдруге за місяць зібралися біля будинку РАД на Майдані Незалежності в Хмельницькому на акцію протесту. Вони вимагають скасувати план уряду про об'єднання районів. Старший інспектор відділу превенції Хмельницького відділу поліції Павло Четверяков каже, про проведення протестної акції учасники повідомляли та обіцяли дотримуватись безпечної дистанції і не порушувати масковий режим. Жителі Славутського, Городоцького та Ярмолинецького районів зібралися з плакатами біля будинку обласної ради Хмельницькому на акцію протесту проти плану Кабінету міністрів України укрупнити територіальні одиниці, об'єднавши райони. Підприємець Славути Юрій Поліщук пояснює, чому приєднався до решти мітингарів. Ми є лідером, промисловим лідером Хмельниччини, і ми вважаємо, що якщо ми є лідером промисловості і є лідером певних якби фінансових вливань в бюджет області, ми в першу чергу маємо право на лідерство в північному регіоні. Славутчанин Василь Перезінський каже, його обурює, що не враховують думку громадян у питанні територіальної реформи. Не запитали нас, ми втратимо і міськрайонний суд Славутський, ми втратимо і відділення поліції, ми втратимо держказначейство, ми втратимо і саме найстрашніше – це центральну районну лікарню. Житель Городка Олександр Степанів каже, проти поділу району на частини та їх приєднання до двох інших районів, тим паче перед виборами до місцевих рад. Ми підозрюємо, що буде дуже багато зловживань, в тому числі під вибори, які 15 жовтня мають відбутися, місцеві виборчі округи, як стало відомо, будуть прив'язані тепер до меж районів, ніби ці межі нам розказують, ніби вони вже не будуть мати ніякої адміністративної сили, але тим не менше вже на 15 жовтня є факт, що ці межі якраз будуть кордонами виборчих округів. Славутчанин Петро Яковчук розповідає. Їдемо до Верховної Ради, будемо там требувати, просити, щоб люди на нас звернули увагу, депутати, народні депутати, бо, скажу відверто, має бути вже справедливість в нашому житті. Я хочу, щоб мої діти жили вже в чесності і в справедливості. Краєзнавець зі Славути Валерій Напиткін привіз книгу про свій район та його населені пункти. Науковець говорить про давню історію Славутського району і хоче зберегти його. Незрозуміло, а які повноваження будуть в того Шепетівського району фінансові. Тобто може закінчитись не тільки те, що казали, медицина, освіта, а може закінчитись і культура. Тобто бюджет буде там, буде префект, який буде зупиняти всі ці проекти, гроші будуть залишатися там, які буде сплачувати Славути. За словами Валерія Напиткіна та решти учасників акції, коли депутати обласної ради не направлять їхні вимоги до уряду, поїдуть до столиці, де влаштують третю за місяць акцію протесту біля парламенту України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мітингарі стояли до закінчення розгляду питання, яке їх цікавить на пленарному засіданні сесії, та чекали, як за нього проголосують народні обранці. За словами учасника акції Василя Паразінського, з сесійної зали під час перерви до них вийшли троє народних депутатів. Нагадаю, 15 червня в Хмельницькому відбулася перша така акція протесту проти урядового плану змінити межі територіальних одиниць. Наші кореспонденти зараз намагаються зв'язатися з спеціалістами, які працюють у сфері адмінреформи, та отримати коментарі з приводу питань, які турбують сьогоднішніх мітингарів. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 10 нових випадків інфікування вірусом COVID-19. 2 в Хмельницькому, 5 в Красилівському районі, 2 в Білогірському районі та 1 у місті Старокостянтинів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від початку пандемії на Хмельниччині офіційно зареєстровано 645 випадків захворювання, 512 осіб одужали, 15 людей померли. Сьогодні проінспектували аудиторії навчальних закладів Хмельницького, де завтра відбудеться ЗНО. Про це Суспільному розповів начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Віталій Носатов. За його словами, перевіряли наявність дезінфекційних засобів та приладів для проведення температурного скринінгу. На одному із пунктів тестування побували наші кореспонденти.
У Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 7 відбудеться тестування з 4 предметів. На пункт отримали засоби захисту та готові приймати абітурієнтів, зазначає директорка навчального закладу Ольга Горенко. Ми отримали ті засоби, які необхідні, ми отримали маски для того, щоб можна було змінити абітурієнтам. І я думаю, що все пройде гаразд, тому що ми всі вже навчені і дисципліновані тими 3 місяцями, які ми проживаємо у такому режимі. Директорка додає, для тестування у школі підготували 18 аудиторій. По 2 представники в кожній аудиторії – старший інструктор і інструктор. Уповноважена особа від центру, відповідальний за пункт, помічник відповідального за пункт і на цю певну кількість аудиторій передбачено 5 чергових. Помічник відповідальна за пункт проведення ЗНО у навчально-виховному комплексі номер 7 Лариса Курманська каже, щороку долучається до тестування. Цьогоріч її обов'язки помічника змінились. У цьому році в зв'язку з поширенням епідемії коронавірусу функції помічника відповідального змінилися дуже сильно. Тепер помічник відповідального більше знаходиться на коридорі, більше знаходиться з черговими, контролює вхід до пункту тестування, учасників тестування, дивиться на те, як проходить медичний огляд. На Хмельниччині діятиме 46 пунктів, де складатимуть ЗНО за умов дотримання санітарних вимог. В обласному центрі таких 20, каже начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Віталій Носатов. Проблем таких, як не було глобальних, таких, що сильних, переважно було, що просто потрібно було сказати, де потрібно поставити, як розмістити і тому подібне. Сьогодні перевіряють пункти здачі ЗНО відповідно до постанови головного санітарного лікаря, каже Віталій Носатов. Самі головні питання – це є температурний скринінг, наявність антисептиків, дезасобів, контроль між дистанцією. Кожному учаснику здачі ЗНО на його особистій сторінці зазначено час, коли він має з'явитись на пункт тестування, розповідає директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Васоля. Додатково на пунктах зовнішнього незалежного оцінювання при вході учасників, а цей час входу буде трошки розтягнутий і збільшений, буде проводитись температурний скринінг учасників. Ті, які будуть мати температуру більше 37,2, будуть не допускатися до проходження зовнішнього незалежного оцінювання, і вони автоматично будуть реєструватися на додаткову сесію. Основна сесія ЗНО розпочнеться 25 червня з математики. Дарина Денисенко, Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Студентський хоровий колектив під керівництвом Лілії Качурини з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії вийшов до фіналу Всесвітнього музичного фестивалю конкурсу національних культур і мистецтв World Folk Vision у числі 5 конкурсантів України та 100 конкурсантів з усього світу. Лілія Качуринець розповіла Суспільному, хор бере участь у номінації «Пісні народів світу» і виконує українську народну пісню «Солоха» в обробці сучасного композитора і співачки Ольги Токар та Андрія Папруги. Конкурс відбувається онлайн і зараз триває народне голосування на сайті організації «Світове народне бачення». За словами Лілії Качуринець, від отриманих балів цього голосування залежить, як колектив пройде фінал конкурсу. Голосування – це не так, як, знаєте, сучасне людство, покоління привикло, що це просто вподобання, як в народі кажуть, лайки ставити. World Folk Vision – це глобальна культурна ініціатива, яка дає змогу оцінити кожному особистості, кожній народу продукт, чи музичний твір, чи пісню, оцінити в балах. Тобто, якщо ви зайдете на сайт World Folk Vision, ви побачите, що це відкрита оцінювання народу. За кожний твір можна, кожному конкурсанту можна виставити від 0 до 10 балів. Народне голосування, каже Лілія Качуринець, триватиме до 28 червня, а 1 липня журі у складі 11 музикантів світу оголосить результати. Зараз за колектив гуманітарно-педагогічної академії проголосували 284 людини. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 7 годині вечора.